12 грудня 2020 року пройшов міжнародний саміт щодо змін довкілля. Зокрема, було в саміті прийняли участь 70 держав, які також підтримали, що необхідно на даний час робити зміни у відношенні щодо спалювання викопних різних корисних копалин, які безпосередньо впливають на зміну клімату, щодо взагалі використання в майбутньому державами альтернативних видів енергії. Це вітрової енергії, це енергії землі. Участь від України прийняв наш президент Володимир Зеленський, який взяв зобов'язання України до 30-го року зменшити кількість викидів шкідливих речовин на атмосферу, парникових газів від 36 до 42%. Практично зараз в державі є окремі плани щодо зменшення кількості викидів шкідливих речовин на атмосферне повітря. Це зменшення викидів від великих спалювальних установок, зокрема від нашої області потрапили два об'єкти. Це Бурштинська електростанція, Калузька електростанція, які зобов'язалися цим же ж документом зменшити викид шкідливих речовин. Окремі енергоблоки, які не будуть реконструйовані, просто мають зупинитися, а інші, які підлягають реконструкції, і вони просто вагомо зменшать кількість викидів шкідливих речовин.